В Україні найближчим часом з'явиться інтерактивна мапа прибережно захисних смуг. На ній розміщуватимуться локації небезпечних об'єктів. До них входять сміттєзвалища, поля фільтрації, склади відходів виробництва. Таке нововведення покращить контроль та пришвидшить їх ліквідацію. У створенні карти візьме участь і державна екологічна інспекція. Про це повідомив її очільник Андрій Мальований під час засідання підкомітету з питань раціонального використання водних ресурсів та монітори. Оріного навколишнього природного середовища комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування. Ця мапа стане інформаційною системою, адже під час погіршення погодних умов токсичні та шкідливі речовини з небезпечних об'єктів потрапляють у водойми, які є джерелом питної води для багатьох мешканців Дніпропетровщини. Окрім того, забруднені річки можуть стати загрозою для сусідніх держав. Минулого року фахівці зафіксували ситуацію, коли сильні. Опади на Закарпатті спричинили катастрофічні повені. Через це сміття мігрувало до транскордонної річки Тиса до Республіки Угорщина. Наразі триває інвентаризація ділянок водних об'єктів, і вже зовсім скоро вони відображатимуться на інтерактивній мапі.